Ця книжка «Подорожі з Мамайотою в пошуках України» власне про подорожі в пошуках України. Тобто в ній йдеться про те, як ми з дружиною на мотоциклі упродовж приблизно 2 місяців проїхали через всю Україну, при цьому якомога частіше намагаючись зупинятись для того, щоб поговорити з людьми, а саме порозпитувати у них, скажімо, про їхнє життя. Ну, я свою Україну, скажімо так, і не губив ніколи, але я думаю, що після цієї подорожі моє уявлення дуже сильно поглибилося, хоча б тому, що раніше завжди я їздив, ну, досить багато по Україні, звичайно, але це було окремими, ну, невеличкими такими турами, скажімо, в 1-2 міста за раз, чи так, як і більшість людей їздять, там, скажімо, в Карпати. А тут я за невеликий період часу, тобто можна сказати, що в один момент часу, умовно, проїхав всю Україну, і мені здається, що завдяки цьому воно поглибилося. І в тому плані, що я можу щось порівнювати різні регіони, в тому числі і особливо знаходити спільне між ними. І мені здається, що в цьому плані я знайшов Україну і спробував її описати такою, якою я побачив її.